веселі конкурси. Яскраве конфеті. Та запальні танці. Це новорічне свято для дітей-переселенців. На захід пані Юлія прийшла разом з донькою. Майже 2 роки тому вони виїхали із Запорізької області. Їхнє місто потерпає від постійних обстрілів. У дітей має бути свято. Навіть у тяжкий час. Переконана жінка. Дуже важливі свята такі для дітей, тому що ми перебували дуже багато часу в постійному стресі, і зараз це ще наслідки є. І ці свята дуже нам подобаються. Ми можемо хоч на деякий час відсторонитися від цього. Ну, немножечко дуже хочеться дітям свята. А пані Ольга разом із сином Даніелем приїхали до Дніпра із Харкова. Кажуть, постійно відвідують такі заходи. Ми не перший раз на святі, ми також були і на майстер-класах, були у кіно, були на різних виставах. З усмішкою на обличчі та запалом в очах про новорічне свято розповідає її син. Мені сподобалося, як ми плескали, коли ми друг другу давали п'ятюні, та мені подобалось, коли ми цю мандаринку подкидували. Та мені ще понравилося, коли ми каравот водили. З нетерпінням чекав на свято і Костя. На захід він прийшов разом із мамою. Я сюди прийшов, тому що повеселитися, грати в ігри і пофоткатися. Буду Сантою веселитися. У захваті і мама Кості. Такого спілкування, таких заходів дуже чекають діти. Особливо під час новорічних свят хочеться якогось дива, хочеться веселощів, хочеться подарунків, хочеться посмішок. Понад 800 дітей-переселенців веселилися та отримували подарунки від Санти та Ельфійки. Організатори заходу вважають, свято для малечі вкрай необхідне. Багато з них, хто переїхав з тепер вже окупованих територій, і їм вони не бачили цього чуда, не бачили того свята. І зараз ми хочемо постійно наповнювати, щоб в них були оці дитячі моменти, щоб в них було оце якесь все ж таки всередині та віра, що магія і чудо може бути, що вони на це заслуговують, чи є щасливі миті. Антоніна Чайко та Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».